Півроку на війні, 4 рази на волосині від смерті. Врятовані ним як мінімум 2 життя побратимів. Василь Дзяма, уродженець Великої Кам'янки, повернувся додому. Він служив у 80-й окремій аеромобільній бригаді військ ВДВ. Тепер перебуває на лікарняному. Про найдраматичніші ситуації із зони бойових дій військовий розповів нам. Василь Дзяма – начальник фізичної підготовки і спорту 80-ї окремої аеромобільної бригади військ ВДВ. Офіцер, брав участь у миротворчій місії в Іраку. Каже, ніколи не думав, що доведеться воювати в Україні. Більш як 3 місяці тому його мобілізували на Схід. Під Слав'янськом дуже багато таких моментів було. Немає правил ведення війни з цієї сторони. Тих військових, які були іменно в Слов'янську в той на даний час. Бачив збиття вертольотів всіх наших, які по новинах, то над нашими головами відбувалося, літаків анів, які ми виходили їх на розшукові дії. Після звільнення Слов'янська до наших військових приїхав президент. Петро Порошенко подякував їм за виконання обов'язків. Проте хлопці відпочивали недовго, їх відразу попередили – їдете в інше місто, пригадує Василь. Куди – не знали до останнього. Ми виїхали до своїх співслужбовців, так як частина наших співслужбовців виконували обов'язки по охороні міжнародного аеропорту міста Луганськ. Десь вже з середини липня по кінець серпня, початок вересня ми виконували обов'язки там. Там було, вже почалися більш жорсткі події, тому що вже почала працювати артилерія, потім реактивна артилерія, сипала на голову опадами, як говорять. Разом з Василем боронили Україну мешканці Коломийщини, Снятинщини та Городенківщини. На щастя, усі повернулися додому живими. Щоправда, спочатку важко було, особливо морально, каже військовий. Важко було те, що постійно сипало на голову. Тільки вийдеш, вже щось сипить. Ну, вже дивлячись, який вид артилерійського озброєння обстрілювали нас зі сторони противника, то ми вже знали, коли можна вийти на вулицю, коли якісь перебігти, щось зробити, якісь обов'язки. Якщо вела артилерія така, як гаубиця, то вони могли методично сипати кожні 2-3 хвилини. Василь Дзяма 4 рази був на межі життя і смерті. Бачив, як гинуть побратими та місцеве населення. В бою за Луганський аеропорт чоловіка контузило. Проте він не лише сам вийшов з пекельного бою, а й вивів 12 військових. Пішки довелося подолати більше 10 кілометрів. Керівники вже думали, що, мабуть, нас немає. Ну, вони дуже обрадували, що ми, так як я на такій посаді, я хлопцям розказав, що фізична підготовка займає перше місце, що якщо хочеш жити, ну, тренуйтесь, і дівчата гарні будуть вас любити, і будете нормально розвинуті. Василь Дзяма лікувався у Львівському військовому шпиталі. Тепер відновлює здоров'я вдома. Каже, як треба буде, знову повернеться в зону бойових дій. І дякує усім, зокрема керівництву армії та волонтерам, за допомогу, яку вони надають військовим.